Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини. В ефірі для вас працюю я, ведуча Анастасія Чичко. У ці хвилини у Тернопільській міській лікарні номер 2, що на вулиці Купчинського, 14, презентують нове медичне обладнання італійського виробництва. Як повідомив головний лікар цього закладу Віктор Кміта, отримали універсальний пересувний рентген-апарат для перинатального центру вартістю 1 200 000 гривень. Також сучасний флюорограф, рентгенологічне обладнання на суму 6 700 000 гривень для обслуговування пацієнтів другої міської лікарні. Обладнання придбали за кошти міського бюджету, повідомив Віктор Кміта. І зараз воно морально застаріли і вже підлягало воно ремонту. І навіть не підлягало ремонту, а просто морально застаріли. Я давав заявку на міську раду, і міська рада при формуванні бюджету на цей рік сформувала так, що ми купили 3 апарати. Один пересувний палатний апарат – це в пологовий будинок за 1 200 000. Це для немовлят і для мамів. Він такий універсальний. Далі купили сучасний флюорограф за 2 200 000. Купили сучасний флюорограф і рентгеновський апарат сучасний цієї фірми італійського виробника за 4,5 мільйона. Ці обладнання встановлене, я вже сказав, що це в пологовий будинок, а це обслуговує все міське, все населення, яке приписано до лікарні, і плюс стаціонарних пацієнтів. Сьогодні зранку біля тернопільського підприємства електричних мереж утворилась черга. Тернополяни хотіли подати показники електролічильників, встановлених у помешканнях. На 10:45 у черзі було майже 1,5 сотні осіб. Любов Гадомська розповість більше. Це будівля Тернопільського міського підприємства електричних мереж на вулиці Івана Франка. Тернополяни стоять у черзі, щоб подати показники електролічильників. Це переважно люди літнього віку. Кожний місяць люди так стоять. За що спитати? А за чим стоять? Стоять, що таке показувати, показники. По телефону не беруть. А туди дадуть, приходять назад, ви неправильно здали, і перераховують, пишуть. Там таку страшне, що страшно подумати. Ми приходимо сюди, багато людей, і стоїмо дуже довго, тому що приймають показники тільки з 28-го числа. По-перше, це дуже мало, і на пошті, щоб здати показник, треба платити за це, за показники. А ми пенсіонери, ми не маємо можливості платити два рази. Приймали показники за світло з 25-го хоча б, з 25-го, так як з 26-го, так як за воду і за газ. Аби подати показники, тернополянка Марія Тиш відстояла у черзі 1,5 години. Я кожен місяць здаю показники, і от сьогодні відстояла 1,5 години в черзі. Ну і так майже кожен раз. Ну, буває, що чуть менша черга, але в основному треба годину потратити, вистояти тут, щоб здати показники. Це непогано, тому що от зима починається, далі стояти на вулиці. От, ну. Треба, щоб якось було краще обслуговування. Одна каса зараз закрита, віконечко одне. Тернополянка Марія Іванюк каже, що раніше у міському РЕМі можна було подати показники і одразу оплатити за світло. Тепер каси немає. Я зверталася до начальника, чому тут нема каси. Він казав, що приказ з Києва прийшов. Я попросила, щоб він показав приказ з Києва, він мені не показав і каже, що немає. І тепер черга така, що так має бути черга? Ми пенсіонери, ми не можемо так довго стояти, в нас тиск, ми хворі люди. Чого ми маємо стояти, показники давати в такі черзі? За коментарем ми пішли до начальника міського РЕМу. Секретарка у приймальні пояснила, що його на місці немає. Порадила підійти до заступника. Ідемо до заступника начальника міських електромереж. На жаль, відзначений. Юрист підприємства не назвалася і говорити на камеру відмовилася. Пояснила, що стояти у черзі не потрібно, бо показники можна подати телефоном або через скриньку, яка встановлена при вході у будівлю РЕМу. Тільки що вийшла, не знаю, інспектор чи хто вона така, і сказала, що можна передзвонити на гарячий телефон, гарячу лінію телефон. Але скільки я пробував дозвонитися, я ніяк не міг дозвонитися по цьому номеру телефону. І це так практично вже на протязі півтора року.
Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Також наші кореспонденти намагатимуться взяти коментар у керівника Тернопільського підприємства електричних мереж. Сьогодні під обласною прокуратурою Тернополя п'ятеро членів громадської організації «Тернопільські підсумки» варили кашу та вимагали відповідей на запити, які надіслали до прокуратури 17 вересня цього року. Це обласна прокуратура, і на цих кадрах ви бачите, як проходила акція. Прокуратура не взяла жодних запитів. Ми звернулися в прокуратуру Тернополя з трьома вимогами, листом. Перше – це ресторан «Україна», який хочуть вкрасти громади. Другий – прокуратура будується в парку. Чому це робиться? І третє питання – чому земля під Макдональдсом не була продана за аукціон, а передана через помічника народного депутата Верховної Ради Заставного, грубо кажучи, фірмі «Макдональдс». 17.09 ми зареєстрували. До п'ятниці, як я просив попередньої, відповіді не було. Ми подали офіційну заявку і сьогодні ми варимо кашу. Блюдо дві одиниці має. Каша – пшонка. Пшонка з перчиком, як символ того, що керівником обласної прокуратури є перч. І в загальному акція називається «Юра Луценко, в тебе скоро друга ходка» завдяки тернопільським прокурорам. Керівник Тернопільської місцевої прокуратури Микола Марцун передав відповіді на запити Тарасу Білану. Його звернення належним чином розглянуто. За фактом введення в експлуатацію приміщення закладу «Макдональдс» внесено відомості в ЄРДР. Розпочато досудове розслідування. За іншими фактами, викладеними в зверненні, на даний час проводиться перевірка. Голова ГО «Тернопільські підсумки» Білан ще 24 вересня був повідомлений про початок досудового розслідування. Ваше ставлення до такої акції сьогоднішньої? Я вважаю, якщо звернення розглянуто належним чином, то я не розумію тоді підстав проведення цієї акції. Листом з описом, я просив листом з описом направити. До мене це не надходило. Якщо до вас це не надходило, воно вам вручається і ви вже на даний момент про це знаєте. Відмінно, ми зараз тоді зваримо каші. І прошу представника прокуратури повідомити, коли завершиться оце розслідування і коли ми з вами отримаємо результати. Терміни, будь ласка. Відповідно до вимог КПК, дане розслідування буде завершено в розумні строки, в межах визначених законом. Об 11-й годині члени громадської організації припинили акцію під прокуратурою. Тарас Білан у телефонній розмові повідомив, що одну із трьох відповідей вони отримали, і додав, якщо за місяць не отримують відповідей на інші два запити, знову повернуться до прокуратури з акцією. Сьогодні вранці трапилась пожежа у селі Шманківчики Чортківського району. Загорівся приватний будинок. Загинув 50-річний чоловік. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Анатолій Крук. На місце події виїжджали пожежники. Вже сьогодні орієнтовно 7:38 до рятувальників надійшло повідомлення про те, що в селі Шманківчики Чортківського району виникла пожежа в житловому будинку. По прибутті на місце пожежно-рятувального підрозділу було встановлено, що площа пожежі складає 4 квадратних метри. На місці події виявлено труп власника будівлі 68-го року народження чоловік. Ймовірна причина пожежі – необережність під час куріння в ліжку. І на цьому це всі новини. Більше вам розповість моя колега Соломія Струс о 17-й. Залишайтесь з нами, аби не пропустити. А я ж прощаюся з вами, бажаю вдалого продовження дня і лише хороших новин. Побачимось.